Сьогодні, в останній день січня, свій день народження святкує американський поп та R&B-співак, композитор, продюсер, танцівник та актор. Володар 4 премій Еммі та 9 Греммі – Джастін Тімберлейк. Джастін Тімберлейк народився 31 січня 1981 року у місті Мемфіс, штат Теннессі. Робочі будні малюка почалися доволі рано. В 12 років він співав та знімався у американському телешоу «Клуб Мікі Мауса». Там він познайомився з Брітні Спірс, Крістіною Агілерою та Райаном Гослінгом. До визнання співак прийшов у якості одного з солистів бойз-бенду NSYNC. Гурт починав свою творчість теж у клубі Мікі Мауса. В травні 97-го хлопці випустили дебютний альбом, котрий розійшовся більш ніж 11-мільйонним тиражем. А в 2001 році гурт Тімберлейка отримав 3 нагороди на церемонії нагородження MTV Video Music Awards. У 2002-му Тімберлейк оголосив про свій розрив з Брітні Спірс, з якою був разом протягом 6 років, та почав сольну кар'єру, записавши альбом Justify. Наступного року Джастін став головним лауреатом на MTV Europe Awards, а ще рік потому навколо нього розбурхався величезний скандал. Виступаючи разом з Джанет Джексон перед мільйонами телеглядачів, він випадково відірвав ту частину сукні, яка прикривала праву грудь суперзірки. За цікавим збігом у пісні, яку вони виконували, були слова «Я тебе роздягну до кінця цієї пісні». Після інциденту Тімберлейк зробив паузу у своїй кар'єрі, під час якої працював з реперами Snoop Dogg та Nelly. А свій другий альбом «Future Sex – Love Sounds» співак записував разом з продюсером та автором пісень Тімбалендом. Три хіти з цього альбому – «Sexy Back», «My Love» та «What Does Around» – дібралися до першої щаблини Billboard Hot 100. Після запаморочливого зльоту в музичній індустрії Тімберлейк вирішив зробити паузу, щоб сконцентруватися на професії актора. Так, в 2005-му вийшов фільм за його участі під назвою «Едісон». Працювати над ролью йому допомагав лауреат Пуліцерівської премії Боб Портерфілд. А колегами на знімальному майданчику стали Морган Фрімен, Кевін Спейсі та LL Cool J. Того ж року разом із своїм другом Трейсом Айла співак заснував лінію одягу «Вільям Раст». Це американський бренд для поціновувачів сучасного вуличного стилю. Після цього була ще одна пауза. І в 2013-му Тімберлейк повернувся до музики у дуеті з Джей-Зі, а також записав сінгл та відеокліп «Mirrors», який обіцяв стати черговим суперхітом. Тімберлейк пішов до світу кінематографа, щоб у 2016-му тріумфально повернутися на сцену. Вперше за історією Євробачення на сцену вийшов співак, який не брав участі в ньому. Джастін презентував новий сінгл «Can't Stop the Feeling». У 2017-му вийшов фільм за участі Тімберлейка «Колесо чудес», де він зіграв роль рятівника Мікі Рубіна. А 2 січня 2018 року Джастін анонсував дату релізу першого за 5 років студійного альбому «Man of the Woods». І майже одразу випустив перший трек «Filthy» разом із кліпом. Don't you